Це банк речей міської організації «Червоний Хрест». Станом на 11 годину двоє людей принесли одяг та засоби гігієни. 13 попросили про допомогу. Серед них Марія Макар. Жінці 70 років. Каже, вибрала серветки для столу та куртку. Вдягнулася в куртку. Я дуже люблю сюди приходити. І щось мені Катерина Степанівна завжди підбере, бо я повна. І завжди вона мене не випустить, щоб я не улибалася, не була щасливою. За що й дякую. Тернополянин Василь Ярич живе сам, має інвалідність другої групи. Знаходиться на обліку Червоного Хреста. Каже, одяг йому вже підібрали працівники. Мені дуже допомагають все тут. І з одежею дуже люди чуйні, все розуміються. Бо за пенсію 1500 не вижиєш, а вони всім одежею допомагають і дзвонять, всім піклуються. Катерина Кирилів працює у Червоному Хресті з 1995 року. Жінка приймає та видає речі. Зараз я оформляю людей, які беруть в мене речі. Я записую один зошит, записую їхню фамілію, ім'я по батьку, записую, де живе. І тоді записую другий зошит, що саме беруть люди, які речі. О, і вони мені розписуються, пишуть заяву, розписуються на заяві, скільки речі. За словами голови Тернопільської міської організації Тетяни Лех, у товаристві Червоного Хреста люди з інвалідністю можуть взяти на прокат милиці та візки. Також працівники надають кошти та медикаменти, засоби гігієни. Сьогодні зранку людина доброї волі прийшла до нас і пожертвувала ось такий набір, це є засоби гігієни, які ми оприходуємо. На жаль, вона не захотіла назвати своє прізвище і ім'я, але ми по акту приймання ми це все запишемо, і тоді при потребі, хто буде звертатися, ми це будемо роздавати. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.